відкрили кіномистецький театр імені князя Дмитра Байди-Вишневецького виступами колективів народної творчості. Втім, справжнім видовищем для глядачів, яких біля Збараського замку зібралося чимало, став виступ Кам'янець-Подільського кінного театру «Козаки Поділля». Вершники цього театру продемонстрували бойові вміння козаків зі списом та шаблею, а також трюки кінного мистецтва джигітовки. Цим займалися наші предки-козаки, і ми продовжуємо їхні традиції. В цьому році буде 13 років, як я займаюся. І зараз зібрались теж хлопці, дівчат, і продовжуємо далі свою діяльність. Я займаюся цим 4 роки. Спочатку просто вчилася на конях, потім почала вчитися. Мені кажеться, що це, звичайно, бойове мистецтво, тому що козаки якби з цих елементів використовували в бою, але мені це подобається. Створення кіномистецького театру при Збараському замку для відповідних вистав ініціювала Координаційна рада голів райдержадміністрації Тернопільщини, яку очолив Валентин Хоптян. Театр на 350 місць, який планують зробити ще більшим, звели за кошти спонсорів і меценатів. Назвали Збараський кіномистецький театр на честь засновника Запорізької Січі, вихідця із Тернопільщини Дмитра Байди-Вишневецького. Це велика історія, це наша з вами історія. Дмитро Байда-Вишневецький вже в той час робив все, щоб мати велику, сильну, незалежну Україну. І ми сьогодні її з вами маємо. Кожного року Збаразький замок відвідує більше і більше людей. Ми потрошки піднімаємо Вишневецький замок, Требовлянський, Скала-Подільський, Скала і інші замки. Це все є приклад того, що без навіть того бюджетного фінансування ми можемо зберегти наші пам'ятки і залишити по собі добрий вклад. Ще раз хочу подякувати всім, які приймали участь у спорученні даного театру. Кінномистецький театр у Збаражі став третім в Україні, проте на відміну від тих, що в Хортиці та у Кам'янець-Подільському, власної групи для показу вистав тут поки що немає. Голова Координаційної ради подарував своїх чотири коні. Ми готові із також від козацтва сюди, власне кажучи, в мене є кінь. Я би був радий, якби він тут займався і хтось на ньому працював, значить, із молодих людей. От питання відкрите. Сьогодні зроблений перший крок, його треба наповнювати змістом.